Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про Всесвітній день хворого на бронхіальну астму. Доступні ліки на Дніпропетровщині. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту Нацслужби здоров'я України Наталія Шуліка. Вітаю вас. Добрий день. Пані Наталя, ну, бронхіальна астма – це одне з найбільш поширених хронічних захворювань у світі, і тема дійсно актуальна і важлива. Як же на Дніпропетровщині підтримують людей, хворих на бронхіальну астму? Я хочу сказати, що супровід та спостереження таких хворих пацієнтів з астмою здійснюється в першу чергу лікарем первинної ланки, це ваш сімейний лікар або терапевт, і з яким пацієнт має декларацію. І такий лікар, він, по-перше, може створювати електронні рецепти на програму «Доступні ліки», і, по-друге, він може скеровувати таких пацієнтів у разі потреби для, для давати електронні направлення на вузькопрофільну допомогу, наприклад, там до алерголога може, або пульмонолога, або іншого фахівця. Що стосується програми «Доступні ліки», ну, саме те, що потрібно таким пацієнтам, ліки від бронхіальної астми є в програмі «Доступні ліки», ну, майже з самого початку дії цієї програми. І я хочу сказати, що всього до програми «Доступні ліки» входить 15 торгових назв лікарських засобів для лікування бронхіальної астми. З них 8 повністю безоплатні для пацієнта. Решта з невеликою доплатою. Знову ж хочу акцентувати на цьому увагу. Іноді доводиться чути, що ті препарати, які без доплати, вони менш ефективні і так інше. Якщо пацієнт має рецепт від сімейного лікаря, він може запитати в аптеці, яка має там, ну, відповідну наліпку «Доступні ліки», які є препарати в наявності в цій аптеці згідно з цим рецептом, і самостійно вирішує, який він буде брати препарат – безоплатний чи з доплатою. Знову ж таки, доплата, вона невелика, скажімо так, це не там 50-70% від вартості препарату. Все це можна дізнатися безпосередньо вже в аптеці, коли ви звертаєтеся за таким препаратом. Я хочу сказати, що з початку цього року, в 2023 році, в нашій області виписано 79 тисяч рецептів для лікування астми та хронічного обструктивного запалювання легень. І з них майже 85% – це рецепти, які виписали сімейні лікарі в містах. Тобто ми розуміємо, що в селах та селищах міського типу, скажімо так, обізнаність не така велика, і, можливо, і сімейні лікарі тут, скажімо так, не допрацьовують, але я це зараз припускаю, я не можу там сказати 100%. І також є таке побоювання у пацієнта, що він отримає рецепт, а в цьому селі аптеки немає, і він не може нікуди звернутися. Ну, по-перше, не обов'язково самостійно йти в аптеку, якщо у вас є електронний рецепт.
З цим номером рецепта може будь-хто, ну там ваші родич, рідні, так, діти, або там якісь знайомі, які, наприклад, знаходяться у місті, вони можуть з цим рецептом придбати в аптеці цей препарат і вже передати пацієнту, наприклад, в сільську місцевість, якщо насправді там немає аптеки, яка працює за програмою «Доступні ліки». Тобто такі питання доступності, ми розуміємо, що вони дуже важливі, але для пацієнтів, ну, не потрібно позбавляти себе такої можливості отримувати препарати за цією програмою. І я хочу сказати, що всього в нашій області 378 тисяч пацієнтів користуються програмою «Доступні ліки». Ну, це не тільки бронхіальна астма в цілому, так? І ми бачимо, що є, насправді є приріст таких пацієнтів. Ну, от, наприклад, за останній тиждень приєдналося 1249 нових пацієнтів. І це дуже добре, тому що пацієнти починають користуватися безоплатними ліками, не такий вже тягар на придбання медикаментів на родину. І, по-друге, ті ліки, які є в програмі, вони з доказовою ефективністю. Це також дуже-дуже важливо, тому що, ну, ми знаємо, яку велику кількість грошей пацієнти витрачають на ліки, які не мають доказової ефективності. От ви зазначили, що саме ліків від бронхіальної астми у програмі «Доступні ліки» 15 найменувань і 8 саме безоплатні. Де з переліком цих ліків може ознайомитись пацієнт? Чи це підказує сам сімейний лікар? Чи є десь доступно? Перелік, цей перелік, він є на сайті Міністерства охорони здоров'я, національний перелік лікарських засобів, програма «Доступні ліки». Ну, по-перше, треба шукати саме от цю позначку «Доступні ліки», і на сайті МОЗ можна знайти цей перелік, і там, наскільки я пам'ятаю, навіть є така колоночка, яка зазначає, безоплатний він повністю, чи там є доплата, і який відсоток саме є доплати. Тобто пацієнт сам може прорахувати так, це все. Так, так. Пані Наталю, ви зазначили, що 378 тисяч користуються програмою «Доступні ліки». А з яким захворюванням найчастіше, від чого беруть препарати, яке найбільше потребує? Є статистика у мене по нашій області. В першу чергу це серцево-судинні захворювання. Цей напрямок, він такий, ну, це номер один за рецептами, які виписують лікарі. І взагалі, ну, на другому місці, да, у нас це все ж таки цукровий діабет. І я хочу сказати, що перелік захворювань, на які є препарати в програмі «Доступні ліки», він доволі такий розширений, і кожного року додаються нові позиції до цього переліку. Ну, як ми вже сказали, що це засоби проти серцево-судинних хвороб, лікарські засоби для профілактики інсультів та інфарктів, бронхіальна астма, діабет цукровий, нецукровий, лікарські засоби для лікування розладів психіки та поведінки, епілепсії, для лікування хвороби Паркінсона, імуносупресивні препарати і паліативні знеболювальні. І от в жовтні додалися тест смужки для хворих на діабет, для вимірювання рівня цукру у крові. І я хочу сказати, що за от ці два місяці, жовтень та листопад, в нашій області аптеки вже отримали 111 тисяч гривень за, ну, компенсації за відпуск тест
захист смужок. І в цілому, якщо казати, скільки отримали аптеки, 343 мільйона гривень за цей рік – це була, ну, повернення коштів від держави за ті препарати, які в аптеках відпускаються пацієнтам за ну, програмою реімбурсації. Зрозуміло. Пані Наталі, от щодо бронхіальної астми, можливо, якась спеціальна допомога надається? Можливо, діють ще якісь державні програми від Нацслужби здоров'я України, як про яку люди не знають і можуть цим скористатись? Ну, як я вже казала, якщо потрібно, наприклад, направлення до вузьких спеціалістів, ці направлення виписує, електронні направлення виписує сімейний лікар. Також про це, ну, не треба забувати, не треба звертатися самостійно, а все ж таки звернутися до сімейного лікаря, який веде такого, ну, супроводжує такого хворого, і щоб він виписав такі електронні направлення. Ви знаєте, тут така є, буває така ситуація, да, коли, наприклад, сімейний лікар забув сказати, що треба направлення, пацієнт звернувся в лікарню, лікарня, ну, скажімо так, закрила очі і проводить прийом такого пацієнта як платну послугу. Ми от були нещодавно в лікарні, в них є такий стенд великий, який там називається «Платні послуги», і все розписано там, візити до лікарів, скільки коштує такий візит. І я кажу керівнику лікарні, а як так? Ну, ми ж покриваємо, Нацслужба покриває всі ці послуги, чому вони у вас зафіксовані як платні? І на що мені лікар каже? Ні, ну це відбувається, коли, наприклад, пацієнт прийшов без електронного направлення. Так. Ну, тобто, вони праві. Але роз'яснити ж треба пацієнту. Так, вони праві в тому, що якщо він без направлення, то ця послуга може зараховуватися для нього як платна послуга, але якщо це передбачено програмою медичних гарантій, державною програмою, яка покриває ці послуги, то в першу чергу все ж таки потрібно звернутися до сімейного лікаря, взяти електронне направлення і вже після цього з електронним направленням звертатися до лікарні, до відповідного лікаря і отримувати безоплатну допомогу. Ну і так само, якщо, наприклад, такий пацієнт потребує стаціонарного лікування, знову ж таки, електронне направлення, його робить сімейний лікар, і стаціонарні послуги для пацієнтів з направленнями, ще раз акцентую увагу, вони повинні бути повністю безкоштовні. Так, тобто пацієнти мають знати, що лише направлення, і це є крок за кроком від сімейного лікаря, потім надається безкоштовна допомога. Ну, тому ми завжди кажемо, що сімейний лікар, ну, це такий перший шаг до програми медичних гарантій, тому важливо мати декларацію. Знову ж таки, я розумію, що в сільській місцевості у нас такий значний, ну, нижче цей відсоток отриманих рецептів. Це і тому, що люди не завжди там мають декларацію. І знову ж таки, є у мене приклад, коли хворий, вже в нього запалення легень, йому потрібно в лікарню, а він декларації не має. І, ну, от на минулому тижні я розбиралася, що чому не надають безоплатну допомогу, а тому що пацієнт, ну, не має декларації. Так. Він не звернувся до будь-якого там сімейного лікаря, не зробив цей перший крок, щоб отримати декларацію. Який рік поспіль вже введено, так? Це так, що треба декларацію, але пацієнти чомусь вважають. Щодо програми «Доступні ліки», які найбільше запитання виникають людей? Можливо, якісь скарги надходять щодо доступності ліків, які потребують відповіді, і ми можемо роз'яснити в рамках цього ефіру? Ну, як я вже казала, це та кількість, невелика кількість аптек та аптечних пунктів в сільській місцевості. Ми розуміємо, що доступність тут дуже-дуже важлива, але, ну, це можна вирішити, якщо, наприклад,
є там якісь рідні, сусіди, які можуть пацієнту допомогти отримати цей рецепт. Рецепт не іменний. Рецепт – це приходить смс-повідомлення, 16-значний такий код, і з цим рецептом потрібно звернутися в аптеку, яка має позначку, таку доступні ліки. Знову ж таки, треба запитати у фармацевта, чи має аптека договір з НСЗУ, чи відпускає вона доступні ліки, тому що є аптеки, які не мають ще такого договору, і вони можуть сказати там ні, давайте ми вам за гроші. Ну, це, якщо є рецепт, знайти аптеку – це не так складно. Бувають, наприклад, такі питання, коли немає, ну, це не стосується бронхіальної астми, це більше для пацієнтів, які отримують препарати інсуліну, що немає того препарата, який потрібний цьому пацієнту. Знову ж таки, це проблема, ну, така нескладна. Треба попросити провізора забезпечити аптеку таким препаратом, тобто вони мають 24 години, щоб привезти такий препарат, замовити, так, і доставити для пацієнта, тому що, ну, ми розуміємо, що препарати інсуліну різні, і для різних пацієнтів згідно плану лікування є свій препарат, є своя така, своє дозування. Якщо є скарги, якщо є запитання, у нас в Національній службі здоров'я є контакт-центр 1677. Це такий багатоканальний телефон, треба почекати, ну, коли оператор позвонили, да, з'єднання з оператором. А якщо, наприклад, у вас не запитання, а скарга, то на сайті Нацслужби здоров'я України є окремий розділ для пацієнтів, де можна в електронній формі залишити скаргу, детально все описати і, ну, або скаргу, або там якесь повідомлення, прохання, ну, от, наприклад, там змінити номер телефона при декларації. Ну, отакі питання, їх можна в спеціальній формі електронній заповнювати і не чекати з'єднання з оператором. Дякую. Тож, будьмо здоровими, бережемо своє здоров'я і, користуючись нагодою, так, знаємо, що треба спочатку з сімейного лікаря починати, з декларації, потім декларація, з направлення від сімейного лікаря. Так. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про Всесвітній день хворого на бронхіальну астму, доступні ліки на Дніпропетровщині. В гостях нашої студії була заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту Нацслужби здоров'я України Наталія Шуліка. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook Open TV Media /відкритий. Читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.